Вітаю вас на першому західному. З вами знову українці в світі. І сьогодні у нас українці Угорщини. Ми готували цю передачу досить довго. І, на жаль, в процесі підготовки цієї передачі, коли ми домовлялися з головою української громади в Угорщині Юрієм Кравченко, сталося прикра подія, і він помер. Помер на людях, помер в ефірі одного з центральних угорських телеканалів. І постало питання, як що далі робити з тим всім, що ми приготували. І ми вирішили зробити таку передачу, яка була би пам'яті Юрія Кравченка. У нас є матеріали про Юрія Кравченка. Ми кілька років тому робили передачу про українців Угорщини, і тоді ми записували і брали матеріали від громади української в Будапешті про те, як живе громада, чим вона живе. І тому ми можемо вам навіть показати, власне, оригінальний матеріал від Юрія Кравченка. Давайте подивимося, хто такий Юрій Кравченко, що він говорив про діяльність громади, які він бачив, власне, пріоритети в роботі тої громади. Будь ласка, давайте подивимося. Ми не забуваємо про наші традиційні свята, про День української культури. Наші релігійні свята, наші, як Великдень, літургія в День Святіння і так далі. Ми більше релігійні свята обов'язково святкуємо по християнському обряду. Почетному консульству Угорщини в Івано-Франківську на чолі з почетним консулом паном Василем Вишенюком, що угорська сторона прийме до 700 дітей в 10 змін на озері Валенце. Тільки треба організувати їх поїздку в Угорщину. А мене попросили координувати по Угорщині. Ми відмічаємо разом з угорцями свято День пам'яті визвольної війни 1848 року, який ми відмічаємо 15 березня. Ми долучаємося до цього свята. Ми долучаємося до свята, до Дня пам'яті революції 1956 року, який відмічають 23 жовтня. І також у нас традиційно виходить так, що коли День Незалежності України, то в різницю декілька днів перед цим є День Угорської Державності, то ми, можна сказати, разом відмічаємо ці два свята. Ну ось, ми подивилися, що говорив Юрій Кравченко про діяльність громади, а тепер я думаю, що ми можемо поговорити про те, як ця діяльність громади виглядає збоку. Пане Габор, у нас тут є гості. Пан Габор є головою товариства українців у Львові, угорців у Львові. Ось, а пані Ключковська Ірина є нашим експертом з питань громад в Діаспорі, так, і директором Міжнародного інституту освіти, культури і зв'язків з діаспорою. Пане Габор, як ви, скажімо, як голова товариства оцінюєте, власне, проблеми, які перед вашим колегою стояли, і як він давав собі з цим ради, на вашу думку? Ну, безумовно, він, думаю, що давав собі раду дуже успішно. Це вже не нове товариство, воно вже має певну історичний вже досвід, ретроспективу вже. Вони так само, як ми, існують вже на протязі 30 років.
громада українців, яка проживає у Будапешті, і не тільки в Будапешті, а й в інших містах Угорщини, вона об'єднана в самоврядування, так називаємо, і головою якого донедавна був Юрій Кравченко. Ну, я тут хотів ще пояснити нашим телеглядачам, що в Угорщині діє специфічний закон про національні громади. Там людина, яка, значить, чи то досягає повноліття, чи то приїхала і натуралізується в Угорщині, вона записується як людина певної національності, етнічного походження. І вже як ви раз записалися, наприклад, українцем, то так вже будете до самої смерті українцем. І відповідно до числа тих людей, які записані, відповідно до того, уряд дає тим громадам державну допомогу. Для того існує оце державне самоврядування. Таких громад не є багато. 6 чи, може, 7? Так, 6 громад. 6 громад. І ось українці входять в число тих 6 громад, які дістають державну підтримку від угорської держави. І не тільки вони мають право представляти свої інтереси. І вони мають свого представника в парламенті. В органах влади, і навіть так. Мають так, свого речника в угорському парламенті. От. Тобто ось такі речі. Ну, будь ласка, то як це виглядає з вашої точки зору, от, власне? Ну, як кажуть, що ця національна політика Угорщини є дуже успішною, і дякуючи якій оці громади, які компактно проживають на тих чи інших територіях, тих чи інших містах, вони мають право приймати участь в органах влади на різних щаблях. Відповідно, отримують певну фінансову допомогу від угорського уряду на свою діяльність. Вони мають прекрасну організацію, кілька філіалів. У них працює недільна школа. Це ви про українську громаду? Це я про Будапешт. Приблизно так само виглядають і наші справи, тільки то, що у нас юридично ми не настільки, так би мовити, сформовані. Так, українське законодавство ще потребує, очевидно, в цьому плані певної доробки, але тим не менше ця угорська громада, наприклад, яка існує, по-перше, є декілька угорських товариств по всій території України, в тому числі і в Києві, в Одесі, в Івано-Франківську, в Чернівцях, і вже не кажучи про Закарпаття. Львівська організація, вона існує вже на протязі 30 років. От, власне, в цьому році ми будемо відзначати 30-річчя нашого товариства. І об'єднує фактично всіх угорців, які сюди таким чи іншим шляхом опинилися у Львові. Власне, це було рекламна пауза про нашого гостя і про нашу, про українців угорського походження, які мешкають у Львові. Пані Ірино, давайте з вашої точки зору, як людини, яка тримає зв'язок з громадами в цілому світі, як з вашої точки зору виглядала співпраця ваша з громадою в Угорщині і як ви оцінюєте? Маємо багаторічні зв'язки. Дякую за запитання з українською громадою в Угорщині. Я би хотіла ще кілька слів сказати про Юрка Кравченка. Знаєте, це про Кравченка. Так, сьогодні. Нас сьогодні про Кравченка. Юрко – це була особистість, не просто особистість, харизматична особистість, яка вміла навколо себе гуртувати людей. Це є дуже важливо, тому що великою бідою багатьох громадських організаціях за кордоном є, власне, те, що вони не є консолідовані, там багато є внутрішніх проблем. Юрко – це була та людина, яка як магніт притягувала до себе людей. Це була людина і слова, і дії. Я маю багато випадків таких дуже позитивних, коли я спілкувалася з Юрком, і те, що він обіцяв, це було гарантія,
що він це зробить. І це є дуже важливо. Я думаю, що це одна з тих рис, які забезпечили його популярність. І дозвольте, що мені таку річ сказати, як його там сприймали люди, наші українці за кордоном. Коли відійшов в кращі світи Юрко Кравченко, через деякий час до нас приїхали його колеги. Приїхала пані Штифуца, яка тепер обійняла його посаду, і приїхала викладач Сегецького університету, україністики. Зараз вилетіло мені прізвище, потім пригадаю. Вони це переживали як глибоку особисту трагедію, відхід Юрка. Вони казали, що він для них був не просто керівником організації, на чисто людському рівні. Він каже, він як був як батько. Він опікувався всіма, і тими, що в Будапешті, і тими, що далеко поза Будапештом. Тепер українська громада стоїть перед новими викликами, тому що перед ними також зараз будуть вже вибори на президента Державного самоврядування українців Угорщини. І там також буде поставати питання, хто обійме. Зараз виконує ці обов'язки пані Штифуца, а довголітньою пані президенткою, так як тепер говорять, була Ярослава Хортяні. Ми вже сьогодні згадували, що вони мали представництво і мають своє представництво в угорському парламенті. Чому це є так важливо? Тому що важливі для України рішення, такі як питання Голодомору, перше, парламент Угорщини перший, який проголосував за визнання Голодомору геноцидом. І це була велика і особиста праця Ярослави Хортіані, і цілої громади. Це треба бути просто мати великий авторитет у громаді, щоб тебе не тільки слухали, щоб тебе почули, і щоб захотіли зробити те, до чого ти апелюєш. Ну, і захотіли зробити не українці Угорщини, а угорці. А самі угорці. Тому вони дуже добре інтегровані в українське суспільство. Вони не просто інтегровані. Українці наші дуже гарно залучають до своєї роботи громадян Угорщини не українського походження. Це дуже важливо, тому що це є поширення знань про нашу країну, про нашу державу в їхньому середовищі. Юрко Кравченко дуже довгі роки був заступником голови державного самоврядування. Тобто це людина, яка пройшла дуже великий такий досвід громадського активізму, громадської роботи. Я би хотіла для наших телеглядачів зазначити, що цей чоловік дуже цікавий був. Він сам є виходець з Східної України, з Запорізької області, з села, як він опинився там, в Угорщині. Він служив війську колись, закохався, одружився, пустив коріння і потім долучився до української громади. Тобто там був прекрасний симбіоз людей, які вийшли з Західної України, з Східної України, які розуміли проблематику Західної і Східної України. І я думаю, що все це разом дало оцей прекрасний результат. Будемо Бога просити, щоб українська громада залишалася цілісною, консолідованою. І тоді вона буде мати багато успіхів. Знаєте, колись я писала такий матеріал про українців Угорщини, я собі подумала, Боже, самоврядування постало в 99-му році, їхнє, 1999 році. А скільки за ними просто знакових подій. Подивіться, там відкрита таблиця русалці Дністрові, тому що саме там, в Будапешті, був перший випуск «Русалки Дністрової» саме в Будапешті. Маркіян Шишкевич казав, якщо ми не маємо можливості зробити тут, на Галичині, зробимо в Відні. Якщо не буде в Відні, зробимо в Угорщині. Це також, це знаки нашої української присутності там, яку, власне, зробили українці Угорщини. Ми маємо пам'ятну таблицю Сковороді в Токаї, де він був. Це ще окрема, велика, недосліджена сторінка Сковорода і Угорщина. Я вже не кажу про пам'ятник Тарасу Шевченку. Я вже не кажу про те, що нарешті постала греко-католицька громада там, де наші мають можливість ходити на богослужіння. Дуже важливо, що, власне, Юрко Кравченко, бо сьогодні про нього більше говоримо, пам'ятаємо і шануємо. Для мене великою радістю
радістю було з ним спілкуватися. Були, напевно, не започатковано, налагоджено прекрасні стосунки з посольством Угорщини, України в Угорщині. Це теж, це є такі, знаєте, всі фактори консолідації української громади. Коли є зв'язок з посольством гарний, коли працює громада, коли є церква, коли всі окремі громади між собою по різних містах пов'язані, вони коли дають... коли є людина, яка це все з'єднує. Абсолютно, коли є оцей генератор ідей. Знаєте, це людина, яка не просто керувала, це була людина команди, яка працювала на рівні з усіма. Тому воно дало результат. Пане Габор, ви мали якісь спільні проекти з паном Кравченком? Так, я, власне, хотів доповнити те, що пані Ірина тут розповідала, такою думкою, що ми з ним часто спілкувалися на тему культурного обміну, культурних проєктів, бо обоє вважали, що це також важлива сфера діяльності. Вона, так би мовити, на рівні народної дипломатії має величезне значення для зміцнення зв'язків між обома країнами, особливо в такі часи, коли, скажімо, дипломати між собою трохи чубляться, але при тому громади підтримують дуже тісний контакт. Я думаю, що громада, можливо, ця співпраця на рівні громад дозволить українцям зрозуміти краще угорців. І навпаки. Бо мені здається, що зараз проблема в нерозумінні в тому всьому. Українці, зокрема, я вважаю, не розуміють тої моральної травми, яку угорці дістали через те лихо стихійне, яке в них називається Тріанон. Не розуміють, що більше половини угорців мешкає на етнічних угорських територіях, які є поза межами угорської держави. І це є травма моральна для нації, яка все-таки була на той момент того договору. Ось. Це би треба було якось розуміти. Але тим не менше, як кажуть, світ рухається далі. Світ рухається, і українці допоможуть. І Кравченко, мабуть, був один із тих, хто разом з вами якось намагався ті речі. Безумовно. Ми вже кілька років тому назад почали такі трошки тісніші стосунки між двома громадами. В кінці 2016 року ми проводили в Будапешті Дні культури львівських угорців. Це був трьохденний такий цикл. Чотири концерти, виставка була там прекрасно організована. І в цьому році, ще в позаминулому році ми якраз Сковородинські дні в Токаї проводили. Також наше товариство спільно вже з українським товариством. І в цьому році, в червні місяці, власне, українська громада Будапешта проводила Дні культури у Львові. На жаль, Кравченко вже не дожив до цього. Так, Кравченко в той момент вже... Але коли ще ми в березні з ним зустрічалися в Берегові, в Генеральному консульстві, то ми якраз, власне, активно обговорювали саме оцю програму. І мені дуже шкода, що він пішов з життя. Ми так само, наша громада сумує за ним, тому що то була харизматична людина. Дуже цікаво було з ним спілкуватися. Ну, надіємося, що його послідовники будуть продовжувати так само. Давайте подивимося, що скажуть послідовники. Давайте, в нас є невеликий сюжет, зібраний, власне кажучи, з тих елементів інтерв'ю, які давали теперішні керівники української громади в Угорщині. І я думаю, що це було б дуже цікаво подивитися. Будь ласка. 2014 до 2018 року Кравченко Юра дуже багато нововведень вів, що стосується українців Угорщини і нашої громади. Він надзвичайно була людина, він надзвичайно любив свою справу, він робив все для громади і більшістю все для людей. І це так само зараз відображається і відображалося тоді на їх, по його діяльності.
Перше, він сформував та надав фінансову допомогу жіночому клубу «Горлиця», які провели вже досить багато заходів. Це різні зустрічі, різні екскурсії, підтримка дітей. Так само створив і профінансував і надав можливість концертувати, багато концертів зробити ансамблю «Українські мелодії», який утворився у 2015 році. Три випуски журналу «Побачили світ», це «Вісник» і додаток дитячої сторінки «Дивосвіт». Треба тут додати, що 24 роки в нас існує журнал «Громада», так називається журнал, але паралельно ми вже почали потихеньку і наступний журнал робити, оцей, який видає зараз Державне самоврядування українців Угорщини. З 2018 року квітня ми вже маємо нового представника в угорському парламенті, це Брігітта Супарак. Це так само нове введення, які ми вдячні нашому покійному голові Кравченко Юру. Так само покійному голові Кравченко Юрі ми дякуємо, що новостворення, розширення праці недільної школи, української недільної школи при державному самоврядуванні українців в Угорщині. Це значить, що ми повністю провели переструктурування цієї школи. Зараз в нас працюють 4 різні гуртки. Це мовні заняття, і тут дітки займаються з 3 років до 16 років, тобто старша група вже готується до іспитів з української мови як іноземної, тобто вони конкретно отримують сертифікат. І стосовно угорськими законом, з 2020 року вже всі, хто мають намір поступити в вищий навчальний заклад Угорщини, мають мати як мінімум з будь-якої мови Б-рівня сертифікат. І це дуже позитивний плюс нашим діткам, які народжені або які приїхали вже з України. До цього ми маємо театральний гурток лісової пісні, де дітки вчаться різного театральних навиків, музично-естетичну студію «Басолька» і мовно-музичний гурток «Дзвіночок». З Юрієм Кравченком це познайомилося на першому вечорі, коли я приїхала. І з того часу до його відходу ми були разом завжди. З 98-му році я, Юрко Кравченко і пані Ярослава, ми почали організовувати це державне товариство, державне самоврядування українців Угорщини, де вона була першим керівником. А останні 5 років вона перейшла в парламент, була нашим речником в парламенті, а пан Юрій став головою державного самоврядування українців. Ну що, він продовжував ті традиції, тому що так, як і він був, коли витоків цього всього, він продовжував і розширював ці традиції, значення державного самоврядування українців. Дуже багато проводилося заходів, і маю надію, що ми це будемо і продовжувати. От Вікторія, як уже молодше покоління, яке йде за нами, вони це підтримують і продовжують. Пані Ірино, ви хотіли щось сказати, так, я перебив цим інтерв'ю. Нічого. Вікторія Штифуца і Наталя Шайтош, які часто є гостями нашого інституту, обидві дуже активні, вони, власне, заакцентували на тих нововведеннях, які зробив Юрко Кравченко. Вони згадали, що одної дуже важливої речі – це є книга «Добра», до якої долучилися і українці Угорщини, самоврядування, вони підключили консульства, посольства разом з Міністерством закордонних справ. Це була прекрасна акція, коли люди писали про добро. Я не буду зараз на цьому проєкті акцентувати. Хочу сказати інше. Власне, дуже важлива річ, яку активізував Юрко Кравченко – це є зміцнення оцієї недільної школи української. Дуже важливо, бо на різні є цифри. Одні кажуть 40 тисяч, другі 30 тисяч. А ще пару років тому це була цифра 4 тисяч українців в Угорщині. Тобто ніхто насправді їх не рахує і не облікує. Це ще окреме питання. Але практично не було шкіл.
Розумієте? Тепер за ініціативи Юрка Кравченка діяльність цієї школи дуже активізувалася. Їхні викладачі були у нас минулого року на першому форумі українознавчих суботніх і недільних шкіл. Вони до нас дзвонять, вони консультуються, вони користуються нашими матеріалами. Тобто школа живе. Плюс, теж не згадали, я не можу обійти цього питання. Як опікувався особисто Юрко Кравченко і вся його громада нашими вояками. Як вони возили і дітей, і самих вояків на оздоровлення, на психологічну реабілітацію. На озері Балатон створювали окремі такі табори для тих діток. І табори з вивчення української мови. Ви знаєте, Домовлялися з угорським урядом, то що, щось угорський уряд взяв на себе, та, щось брала громада. Вони підтримували це все. І тому важко навіть перелічити всі ті ініціативи, які були і особисто від Юрка Кравченка, і від членів його команди. Єдине, підсумовуючи те, що я сказала, це був великий чоловік. Це був сильний чоловік енергетично, який вмів як іскрою запалити той вогонь, який горить тепер. Вогонь в серцях українців. Пане Габор, на цьому життя не закінчується. Очевидно, що треба далі щось робити, щоб справа, яку робив Юрій Кравченко, не загасла. Безумовно. Я думаю, що видно, що і його послідовники, пані Вікторія Штефуса і інші, вони продовжують ту політику, яку вів Юра Кравченко, і ті зв'язки, вони не згасли з тих пір, а навпаки, покращуються, розширюються. Ми будемо і надалі організовувати Дні культури львівських угорців там в Будапешті, і навпаки, Дні культури українців Будапешта тут, на Україні, у Львові, зокрема. Я думаю, що це буде така плідна співпраця. Особливо так, як пані Ірина згадувала, ще є такий аспект, що багато дітей, особливо наших військових, відпочивають там в Угорщині щороку, щоліта. І це в цьому приймає не тільки наше товариство, а й наш почесний консул Угорщини у Львові, пані Лариса Малих, а також інші дипломати, інші почесні консули. Я думаю, що таким чином, якщо і громада буде працювати, і з боку буде допомога, з вашого боку, то та справа, яку, власне, в Будапешті розпочав ще 30 років тому Юрій Кравченко, вона не загасне і буде грати новими, цікавими, красивими кольорами. Я дякую вам, що ви прийшли на передачу. Дякую вам, що ви її подивилися. До побачення, до нових зустрічей. Дякую вам за можливість, щоб...